Павло Река – студент-інженер-проєктувальник, винахідник сонячної черепиці. Ідея створити сонячні панелі з'явилася у хлопця кілька років тому, та для реалізації знадобився час. Так, доброго ранку вам. Дякую, що завітала так до нас раненько сьогодні. І не просто не з пустими руками, а саме з прикладом так цієї черепиці показати нам. Отже, ну перше питання хочу спитати, чому виникла така ідея? Чому саме сонячну черепицю вирішили? Ну, взагалі виникла. Доброе утро. Ідея получилась, ну как, несколько лет назад я наблюдал, то есть ввели зеленый тариф, то есть начали появляться сонячные станции. И люди закрывали полностью весь южный склон батареями, то есть я начал работать в этом направлении. Почему сами батареи не сделать кровельным покрытием, то есть интегрировать в кровлю? То есть, ну, это можно сэкономить на монтаже, на крепеже солнечных панелей, то есть, ну, как-то так. З чого вона вироблена? Я знаю, що вона начебто відходи вторинних полімерів. Що це мається на увазі? Що це? Это полимер песчаная черепица. Она уже, ну, как представлена на рынке Украины, то есть ее производят, делают крыши. Вот. Это песок, смешанный с полимерами, то есть это бутылки, пакеты переработанные. То есть получается такой полимер-бетон. Угу. Я знаю, що ви вже декілька років збиралися зробити, але щось вам заважало реалізувати такий проєкт? Ну, заважало, ну, наверное, изготовление стенда там, это деньги, то есть финансы в основном. Фінанси завадили реалізувати і зробити ось таку, так, відкриття таку. Да, деньги на експерименти, то есть это не перша модель, это уже, наверное, 10-та. То есть, ну, как-то так. Ну, я знаю, що ви зі своїм керівником розробляли вже, та, власні портативні сонячні панелі. Вони відрізняються від всіх, я так розумію, і у вас навіть є вже патент. Та, з цього приводу, розкажіть, будь ласка, це щодо цієї черепиці чи ні, чи якісь інші варіанти у вас є вже? Розробляли, це були такі, ну, як перші шаги, то есть, маленькие панельки для зарядки телефона, то есть такая проба пера. Вот. Патент, ну, на эту модель есть уже, да, он написан, украинский. Сейчас проходит патентирование европейское. Вот. Угу. Давайте, можливо, научно розглянемо, що вона, як вона складається, що, як вона працює взагалі, розкажіть. Ну, технология обычная, то есть, собственно, она уже представлена на рынке. С обоих сторон стекло-стекло, то есть коннекторы стандартные, коробки клеммные стандартные, селы, ну, тут представлены 3BB еще старого образца. Вот. То есть технология уже отработана годами, в принципе, ничего нового. Единственная форма, она интегрирована в полимер песчаную черепицу, то есть она взаимозаменяема. То есть если у человека уже крыша из такой черепицы сделана, то южный склон просто демонтируется и ставится это. То есть все замки в черепице одинаковые, то есть удобно, быстро. Монтаж на два шурупа, как и обычная черепица, то есть следующая идет внахлёст. Дивіться, що далі? От ви розробили, коли буде тестовий дах, коли ми зможемо побачити результат, зокрема, в Миколаєві, хотілося б дізнатися майбутнє от сонячної черепиці. Коли наші миколаївці зможуть вільно, скажімо так, використовувати ваш винахід? Ну, планируется, да, и тестовая крыша, то есть мы подали на гранты украинские от фонда ЮНИДО. Вот. То есть, если пройдем отбор, то есть какое-то место займем, то, конечно, будет тестовая крыша, скорее всего, в Матвеевке, там испытательный полигон такой, вот. То, конечно, будет. Тобто виробництво в Миколаєві буде, планується, його варто очікувати, правильно? Конечно. Так. Слухайте, ну, а от цікаво, якщо миколаївці захочуть таке встановити, що їм варто знати? І в чому вона допоможе, можливо, зекономити чи от в такому плані? Таку аналогію. Знаєте, краще пізнається в порівнянні, да? щоб ми розуміли, чому ми маємо брати сонячну черепицю, а не те, там, опалення, чи що ми маємо, наприклад, на сьогодні. Ну, смотрите, як зекономить. Квадратний метр такої кровлі – це 100 ватт. Тобто, ну, собственник дома, если у него склон на южную сторону, где-то 50 квадратов, это будет 5 киловатт станция.
на таких селах собрана, она приносит в год около 6 тысяч киловатт электроэнергии. То есть и взаимозачетом, то есть либо через зеленый тариф, либо через смарт-метр на собственное потребление. То есть вот такая экономия. Ось воно, відкриття, що допоможе. Наскільки це, можливо, популярно в світі? Чи наскільки я знаю, що є десь аналоги, і наскільки воно зараз популярно? Аналоги є, да. То есть делает и Европа, и Китай. Вот, конечно, я все изучал, прежде чем делать что-то. Европейские аналоги, они по цене около 300-400-500 долларов за квадратный метр. То есть там цена большая. Вот, эта же черепица, если на потоке, то около 150 долларов. То есть, когда я проектировал, цель была сделать продукт именно для нашего рынка. То есть, что-то очень простое, дешевое, то есть, если запускать в линию, чтобы оно могло конкурировать с черепицей и стандартными солнечными панелями, на нее поставленные. То есть, если это все убрать, заменить этим, то есть, чтобы цена приблизительно одинаковая была. Слухайте, круто. Я знаю, що у вас взагалі діяльність поєднана теж із такими сонячними батареями, із сонячною енергією. Які плани далі? Можливо, є якийсь ще проєкт, що плануєте в розробці щось там? В розробці, звісно ж, є, тобто нові моделі черепиці. Уже я пробую, розробляю, тобто якісь інші структури. В планах відкриття, може бути, небольшої фабрики. То есть все-таки начать мелкосерийное поначалу производство, но все-таки в этом направлении двигаться. Фабрика в Миколаеве будет, чи ні? Конечно. Так, безумовно. Скажіть, чи можемо ми сподіватися на те, що саме такі сонячні черепиці скоро замінять ті дахи, які ми маємо на сьогодні? Скільки взагалі часу на це потрібно, щоб мати нам ось так по-новому, по-сучасному, скажімо так? Часу, щоб замінити дахи. Так. Буде ж колись такий час, настане там в Україні, скажімо так, в Миколаєві. От як ви думаєте, коли це? Смотрите, сонячні панелі производства, вони постепенно дешевеют, дешевеют, дешевеют. То есть, в районі 50 лет, то есть они станут такой цены, что сопоставимо, то есть там с металлочерепицей хорошей, там я имею в виду. Ось воно, наше майбутнє. Це оптимістичний прогноз, дійсно. Дійсно. Що ж, дякуємо вам, дякуємо за розробки. Ми знаємо, що ви на цьому не зупинитесь. Чекаємо ще більш нових, більш сучасних, більш грандіозних. Ми вам щиро дякуємо. Павло Рєка був у нас в гостях. Винахідник сонячної черепиці, друзі.